Привіт! Сьогодні я, Богдан. Та Ярослав. Да. Ми будемо грати разом в Майнкрафт. Да. Те, що ми просто минулі серії є. Ми робили, так. Да. Напевно, перше ми починали. Підписуйтесь на канали і наші дивіться канали. І завжди підписуйтесь. Та не так, ти чого, не вмієш? Яке сколка. Я давай це поіграємо. Ні, в мене нема такого. Поки нема, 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 нема. А ти закачай. Біжимо по світу, пукаємо, біжимо по світу, пукаємо. А я в тебе день? Та в мене день. Мені щось буде зараз мити. Це мені то. Майнкрафт розрушати. Ми, в принципі, зараз брату під'єднається. Так, дивись, що я зробив в нашому Майнкрафті. А те, що в нас ззаді хати? Ні, нічого. А що таке? Що таке? Коник! Тебе мій сарай. Так, я можу бити і невеличкий сарайчик. Ти його туди завів? А я туди його завів, я його привчив. І ти його приручив? Так, я його приручив, братан. Ви зараз побачите кислий цікавий нік. Та. Я, в принципі, ви всі знаєте, який в мене нік. Як завжди. Просто бронці. Ну, це само собою. Чекай, мені треба те, що в нас. Мене тут виходить, зараз заходить. Я вийшов з карту. Мамочка, Міка. Чекай, братан, теж вийде. Ти зараз теж вийдеш. Почекай мене, будь ласка. Ну, брат, ти до мене спасибо, що ти мені так зробив. Дякую. Бля. Як ти виходиш з карти? Я? Стройки. Що? Не, ну що, то що. Друзі, підписуйтесь на канал. Та ставте лайки, ми дуже круті серії знімаємо. Та, дуже круті. Завтра можете прийти до нас, але... Ні, ви можете до нас під'єднатися. В принципі, троє будемо грати. А, в принципі. Друзі! Забув. Просто він на мою карту приєднається, бо він сам не вміє створювати карту. Я можу зайти. Ти не вмієш, в тебе просто... Ти вмієш заходити, але ти ж не можеш їх робити. Ми просто ще не навчились. Насти, до ножа! Так, вже. Бля. Ясно, Насти. Дякую, ти вийшов. Просто молодця. Більше нічого не можу сказати. Я зійшов. І ти, братан, знаєш, де моя хата? Знаю. Тебе реклама. Реклама. Так, я йду, поки тебе пускаю. Ти без ніякої броньки? Ти без крафту? Я знаю. Я без броньки чи я без броньки? Я тобі скрафту тільки броньку, добре? Так, я не буду пускати. Добре, добре. До твого приїзду, поки зроблю броньку. Короче, я приїду. Goodbye, motherfucker. Брат, я піднялась. Двигай, тут железный кинь ходит. Ты знаешь, где я вообще? Знаю. Вот двигай, тут железный кинь ходит. Нам видно вообще не треба, все, вот понял? Вот двигай, железный кинь. Нам не треба кинь! Нам не треба коня, у нас же є один. Зумбалик ходит. Зумбик. Скай, я его буду, чтобы он меня не бачил. Вот біля моего хаты, біля моей ходит. Я тобі броньку скрафтив, в принципі. В принципі, я до тебе вже дошу. Мати, включи світло, нам дуже погано. Ти ламаєш, стіл. Я нечайно стукнув. Ти нечайно, ти спеціально Богдан зробив. Ні, я не спеціально. Що? Ти дійшов до мене до хати? Так, да, я вже хотів. Дивіться на його скін, бачите? Він такий дяденька. Не дяденька, а король. То принц вообще тут. Дай мне зараз туда. Дай мне
У мене меча нема більше. У мене нема просто палок. Та йду зараз нароблю дерево. Та от іди, руби, щоб я тебе не бачив. Та йди, я вдіну броньку. Я тобі скину, коротше, меч. Але йди ще нароби пару деревчик. Ні, в принципі, не треба, не треба, не треба, не йди, не йди. Я тобі там скину меч. Я вдіну броньку. Я тобі там меч скину, здається. А, я в мене. Так, що я хотіла. Ага. Чекай. Точно, я йду доски. Та ні, не йди нікуди, не йди. Будь в хаті. Тебе я й зору. Ні, мене нема. Будь там в хаті. Добре, я сижу в хаті. Я йду ще до коня схожу, я там йому доски поклав. Ну просто бачите мій його скін. Бачите? Бум-бум-чкалака. Я тебе теж бачу. Ну скін мій, в принципі. Не скін, а нік. Ой, точно, нік. Я завжди просто плутаю, так. Нік із скіном. Та-та-та-та-та. Я тільки... Ну скільки пшина маю, взагалі? Я просто, я трохи землі добуду. Ні, не треба, не треба нам земля. Добре, я викидаю землю. Тому взагалі не треба. Ти, коротше, йди постав, візьми її, постав стовбуки, йди до хати. А не одна земля. Іди до себе постав, коротше. Свою хату! Своє, де твоя хата? То, я пройшов вже свою хату. Стоп, я там закрив двері, щоб він не побіг мені. Так, закрив. Скільки там в тебе процентів? Та іди на зарядку, іди на зарядку. Іди, іди. Зараз би то і пропало. Ба-ба-ба-ба, мене святе колегано. Розбито і пропало. Закажу вино. Бля-бля-бля, на-на. Ба-ба-ба, на-на. Закажу вино. Бля-бля-бля, на-на. Не бля-бля-бля, на-на. А ба-ба-ба, на-на. Так. Твій на зарядці, що зараз свій поставлю, в принципі. Я теж сідаю. Я тут, в принципі, землічку поставив. Собі в хату, не до мене. Короче, я буду з нею ходити. Ходи. Тобі воно дає щось. І ще я тільки добуду, треба їсти. Та ні, нам не треба, да. Дай мені їсти. Та нам, мене нема взагалі. Ти ж пам'ятаєш, коли ми підключались, я знімала канал? Вийди з моєї хати, пішов. Пішов. Куди? Пішов. Ти чого не б'єш? У мене два сердечка. Добре, не буду бити. Якщо мене зомбі б'ють. Це йди, але, мене, але не заглядати, щоб до кіпоти. В мої. Ну так, да, в твої. Любимі. В принципі, мало одне яблуко. Зрі, коротше, ходить. І любити. Коротше, у мене і так і меч. Я його краще мечем замочу. О, в нього піца випала. Ходя, в нього піца випала. Хто мене б'є? Енька. Мені здалося, що мене б'є хтось. Мені, коротше, здалося. Я хочу їсти. У мене є їда, можеш до мене прийти. Ні. А скільки? Не знаю. О, коротше, у мене є піца. Яка? То не піца, братан. Була ти мене піца. Іди до мене в хату, іди до мене в хату, я вже не ївся. Дай я їм. Куди ти затирайтеш, брат? Щоб мене зомбіки розігрили. Ді-ді-ді-ді! Я швидко йду. Точно, я ж не забув. Я, коротше, не буду йти на присядці. Що? Я не буду йти на присядці. Я зараз собі скрафчу меч. Ну, ти не креатив. Що? Я не на креативі. Та ти я вкусив. Всі не на креативі. А ти що, не на креативі? Ні, я не. На креативі. Де я в тебе щось візьму? Ні! А що тебе можна взяти? Нічого не можна взяти. Покажи, чи ти нічого не взяв. Нічого. Добре. Якщо щось візьмеш, то я не знаю, що я тобі зроблю. Я тут хочу скрафтити. Брат! Що? А дай мені щось.
Свої. Та в мене нічого немає. У мене щось є. До мене тільки сундука не влазити. Я хочу якось поїсти піцу. Дайте собі один кусочок піци. Ні, мені не треба. На, тобі... Дякую, нам треба спати, іди до себе в хату. Ні, не можна. Я з тобою не дружу. Я тобі не дозволяю. Наступну ніч себе ночуєш, а не в мене. Добре. Ти чого лягнув спати? Ти чого на кроваті стоїш? Пішов. Ти чого граєш, чи ти рекламу дивишся? Не дивлюся, граю рекламу. Бє-бє-бє-бє-бє. Та що, хіба? Брат, гляньте. Та біля тебе. Брат, щось печи нам поїсти? Нема нічого їсти, крім двері в печі. А чому ти двері поставив то? Нехай лежить там. Пригодиться. Брат, я йду трохи до губу землі. Не треба нам земля! А я сам собі буду. Нам не треба земля, ти що, нубік? Чекай. Ти що, нубік? Ні, я не нубік, я йду добувати дерево. Щоб зробити нам, знаєш що? Що? Топор. У нас є топор. А в мене то нема. А на що нам топор взагалі? Щоб рубати дерева. О, спасіба, я вийшов з хати. О, молодця. А, що я знайшов, думаю. О, чорт. Та чорт. Да. Ой, я сідаю в хату. Я тебе зараз б'ю. Ні, я сам собі ХП не знайшов. Як ти собі сам собі? ХП собі не знайшов. Даро, братан, ти куди? За мною йди, я тобі хочу далі показати. Що? Ми, в принципі, серію знімаємо. Так що ставте лайки. Так. І підписуйтесь. Ти знаєш наш канал. Бачите, оцей батан якийсь йде. Ти туди пішов, я тебе обману. А ну пасуй, да. Тислав, ти чого мене б'єш? А чого ти мені б'єш? Зараз, значить, я тебе один раз маю вдарити. Давай. Раз, два. Все. Ти мені одне сердечко тільки зніс. Другий, бо ти мені зніс два. Ти мені половина серця там. Ти чекай, ну, пліз, дай я тебе ще раз. Ні, не пий мене. Я тебе хочу ще раз, все, я тебе не б'ю більше. Бо в мене буде поповнювати серце. Мене не поповнюють взагалі. Мені треба щось хавати. Ай, коротше, пішли за мною. Що? Десь. Wally, I can play. Wally, I can play. Не відкривай. Криви. За мною пішли. Що? Тут я. Що? Не відкривай, куня! Не ти просто дивись віконечко, який він красивий. На коника. Де я подивлюсь? Коник. Не відкривати. Я зараз б'ю когось. Да, і собачу, як ти відкриваєш. Брат. Давай якісь блоки візьмемо. Відійди. Відійшов. Папа, де нехай коник їсть. Пішов! Закрий двері. А тебе ж нехай коник їсть? Нехай їсть, а ти йди. Тільки не бой хату! О! Ти що там окна? Блок стоїть! Ти б ще твердив, я їх кидав зламав собі. Що тут блок стоїть? Це то я вбивав совечку і нічого до блок поставив. Дивіться, там в воді якесь яйце. Нам не треба то яйце, щоб ти пофіг був. Віж. Бик який стоїть біля мене. Тобі треба один пісочок. Віж, я вб'ю курку. Не треба. Я хочу їсти собі, я хочу їсти. Хочеш їсти? Хочеш, дуже хочеш, так? Так, я вб'ю. Ібей. Я тобі башку відіб'ю. Я вб'ю її. Я вбив. А я поки поставлю вікно собі, нехай повариться. А я, короче, її вбив. У мене м'ясо є. Скільки?
одне м'ясо і одна пірінка. Одна пірінка і одне м'ясо? Так. Є скло? Є. М'ясо є. Гадаєш, для чого мені скло? І що? А вгадай! Де пішов ти з хати біля? Пішов! Я тобі дати пірінку. Мені не пірінка, мені треба хавка. Ця хавка? Да. Ти собі добувай. Дай сюди. Дай сюди. Що, мені ходити і добувати? Дай сюди! Тримай. Зразу пірінку. Ні, мені пірінка не треба, пішов. Тримай пірінку. Геее, я її не взяв. А я від... Я голодний просто. А я йду добувати ще кухню. Ні, не треба. Не треба. Я хочу хавати. Ти хочеш хавати? Я буду чекати. Ти не хочеш, в тебе все повно. В тебе повно хавки. Тобі не треба хавати. Як мені хавати, якщо в мене не... Якщо піца не їсться. Піца не їсться, бо ти, бач, в тебе повно хавки. А як їсти? Греб до годялки. Лава. Лава. Ай! Ти чого? Я тікаю від тебе. О, грай бухоленки, ти шукаєш. Так. Я йду спати. Ні, стой, ставай біля сарая. Ставай біля сарая. Отак розвернись там, я зараз йду. Добре. Ти! Ти лишив Майнкрафта. Ні. Добре, що ти не вийшов. Я собі ховаюсь, ти не дивись. Я коника хочу подивитися. Ні, але не відкривати двері! Слайд, я тобі не дозволяв заходити. А я просто подивився, він на стару. Він якщо втече, я тобі вб'ю. А як він втече? Він може втекти. Що тут таке? Пуста! Що тут? Я хочу таку алмазну штуку. То це брудня для нього. Давай його вдімо. Ні! А чому? Я не дозволяю. Все, коротше, можеш? Ні! Я ж не заховався повністю. Ще ні. Хто мене б'є? Хто? Ну хто ж б'є? Ти сів на коня! Ти на коня сів. Він що, мене б'є? Він тебе не б'є, ти просто сам б'єшся себе об лоб. Не насідай, вийди і все, закрий двері. Не вийш. Закрий. Ти будеш брат, коли ти будеш на нього сідати. А чого? Бо так. Чекай зараз, так. Чекай я зараз. Ти заховався? Можеш йти. Я бачу тебе туди. Ти чого, скин? Скинник. Ти знаєте, мені хоча ховатися. Бо ти бачиш скін. Да. Не ховайся в моїй хаті. Да, ховайся. Тобі мої ліжко скусить? Да. Ти отут. Ні, мені треба купатися далі. Мені треба купатися. Не відрубати кусить. Тебе не відрубаєш, щоб ти пей. Ні, мене тільки не пей! Знаєш, що в тебе? Бачу. Чи давай тут буде, якщо тут монстри будуть ходити, ми тут будемо ховатись. Давай. Нема. Тебе є. Будь, давай тут ми будемо ховатись. Є. Будь, давай тут будемо ховатися. Відійде. Що відійде? Як ми построїмося, по-твоєму, Петер? Ей, ти чого мені там закрив? Дура! Вода, як ти виберешся. Ніяк. Я виберусь якось. Ніяк. Виберусь. Ніяк. Виберусь. Ти не лубай блок! Я тобі вже відкрив димку. Де велику. Чекай, у мене блок.
Та давай, вилізай. Ти що, стрибати не вмієш, тупий? Тепер землі купа. Блін, де тобі землею закрив, якщо тут моя спія така? Пук. Все. Брат, тепер ти мене ищеш. Я не, короче, я не граю, треба піти спати. Все, я маю йти відпочивати, все. Все, все добре, відпочиваю, добре? Іди в ліжко! Я тебе не буду більше в рубрики знімати. А ми не розповідаємо твоїм! Брат! Коротше, дивіться, я його там лишив. Коротше, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Дивіться, він там закрився. І тепер там має спати. Я йшов в хату. Коротше, треба спати, лягати. Вже нічка, в принципі. В принципі, вечір. Ну, в принципі, так, да, вечір. Я буду чекати ночі. Я, коротше, я дивлюсь вікно. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. Я дрихнув. Я дрихну. Пипіська. В принципі, я вже проснувся. Хрест. Христос воскрес. Пішов як жопа, я вже проснувся. В принципі, мені треба виходити. Так от. Так от. Ще раз держать. Ну ти глупий. Я дубинка. Коротше, я буду собі тут лежати і по кайфу лежати на ліжечку. І взагалі не лежиш. Лежу, все. Брат, а можна я інший скин собі робити? Ні, не можна. А я покажи, який в тебе скін. Ні, а щоб ти зараз скадував? Ні, я тобі не дам. Пішов ти в жопу. Брат, я до тебе приночувати. Ні! Та. Я тебе вб'ю. Добре, можеш до мене приночувати. Добре, я йду. Тебе там кроватка стоїть в сундуку. Іду ставити швидко. Швидко, бо я вже йду. Іду. Чекай, Толя. Я закрию двері. Краще в мене буде час. Чуєш, в мене тут є одна палиця. Ні, а в тебе там ліжко стоїть. Славік. У мене немає тут ліжка. Так, братан, я йду до тебе прийти. У мене нема ліжка. Є. Подивись. Тіпий. В тебе мало бути ліжко. Подивись добре. Чуєш, у мене є хавка. В тебе мало бути ліжко. І хрест попросив. Вода, сідай, я пройду. Добре. Ні. Тримай, Славі. Ваня, диви, що нам подарували! Тобі. Чекай, подиви тут фарби! Фарби! Дай здоров, пацану, дай. Так, що, я заходжу в Майнкрафт і грати. Я вийшов! Коротше, давай все, виключай. Виключай телефон. А то скільки вам багато? Оля, там дішачки дішати. І полички внизу складати. Всім, папа. Всім. Ти думаєш?